Ось так це буває. Низький уклін. Тим, хто віддав життя. Ось життя. Господи, очисти ріки наші, плати попроси беззаконня наші, святий посвяти сили немочі наші. Царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віки. Зараз ми виконуємо гімн нашої держави, і потім я попрошу. Тут символічне місце, тому що тут поховані наші герої повстанської армії. І це поле, воно ще під час Першої світової війни планувалося для поховань. І зараз це поле знайшло своїх героїв. Сьогодні тут для нас місце сили. Ми до кінця навіть не розуміємо цієї сакральності, тому що наші герої віддали найцінніше – життя, і вони освятили цю землю, і сьогодні вони своєю святістю надихають всіх нас.